Буранок, Донбас на громадському радіо. І нарешті ми справді на Донбасі. От насправді я особисто, Діма Білобров, я вперше на Донбасі. І сьогодні у Костянтинівці дуже приємно мені бути у просторі, вільному просторі, друзі, де ми стрімимо наш ефір. І сьогодні тут нас просто багацько. Тут і звукорежисер Діма Сміян, і наш відеорежисер Ярік Федоренко, і наш гостьовий редактор Влад Третяк, і наша прекрасна продюсерка Ірина Кондратенко, та я, Дмитро Білобров, і ми, власне, стрімимо сьогодні вперше. І сьогодні в нас в гостях не просто люди, яких, я не знаю, ми зустріли, от як часто буває, ми зустріли людей, вони нам розповідають про Скандинавію. А сьогодні це люди, які от безпосередньо, з якими ми безпосередньо зустрічаємося і говоримо про проблеми регіону. Сьогодні з нами Петро Чумаков, член громадської організації «Громадський ініціативний рух громадських патрулів». Дякую, ви мене виправили, бо там було дуже багато громадських ініціатив. Громадських патрулів і журналіст. І сьогодні ми будемо говорити, власне, про корупцію в регіоні, чи не тільки про корупцію в регіоні, чи корупцію в регіоні, яка починається тут та ланцюжком йде до Києва. От про що саме ми будемо говорити, давайте розповімо нашим слухачам-слухачкам, а також вже і глядачам та глядачкам. Доброго дня. Ініціативний рух «Громадський патруль» працює у регіоні вже понад 3 роки. Ми працюємо у 10 містах Донеччини. Ми працюємо у різних напрямках. Це адвокація місцевих ініціатив, підтримка місцевих активістів, які у окремих містах, у окремих містечках намагаються самостійно боротися за законність, за справедливість. Це один з напрямків. А інший напрямок – це власне розслідування, власне журналістське розслідування. Так, ми виїздимо, так, ми розбираємо схеми. Так, ми намагаємося викривати місцевих ділків, місцевих, ну, власне кажучи, є і авторитети, є і такі люди, як, з якими... Кримінальні, ви маєте на увазі? Та навколо кримінальні. Навколо кримінальні. Так, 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 так. Так, і ми створюємо відеоконтент, відеорозслідування. Мета цього контенту – це розповісти людям не тільки про те, що відбувається, як крадуть гроші, які бувають схеми та схематози, але й показати шляхи можливої боротьби з цим негативним явищем. А як саме, от яка відповідь, власне? От насправді, на мою думку, от регіони, які найбільше постраждали від, скажімо так, радянського впливу, вони найбільше страждають від того, що от приходять люди і кажуть, наприклад, що корупція – це не так погано, це наші люди, от як завжди буває, ця кругова порука, так звана. Так, ми приходимо і всі захищають один одного. І дуже часто буває, що люди не розуміють, власне, в чому проблема корупції. От чи є, так би мовити, відповідь від людей, які от побачили ваші відео і сказали, так, насправді, і вони не хочуть захищати корупціонерів більше, і вони хочуть зміни цього процесу. Так, ви дуже праві стосовно того, що думка, вони крадуть, але вони наші, вона штучно насаджується. Так, і ми з місцевими елітами, і ну, тими, власне, особами, які безпосередньо беруть участь у корупційних схемах. Ця думка насаджується і на, так би мовити, політичному рівні, оскільки місцевим елітам необхідна політична підтримка та певний базис. Чи можна це змінити? Я думаю, події, які відбуваються після Майдану в Україні, на Донеччині, вони все-таки відкривають очі людям, що, ну, навіть якщо крадуть свої, то вони крадуть для себе. А не для громади, а не для держави, так. І для серця, я не знаю, як це пояснюється. І один з шляхів достукатися до свідомості пересічних людей – це показати попунктно, покроково, як корупція, як свої добрі хлопці, корупціонери, злодії впливають на наповнення бюджету. От дивіться, що я мав на увазі, перепрошую, що я вас перебуваю. От коли я дивився ваше відео про школи, і от про те, що батьки вносять також гроші у фонд так, класу, і, власне, самих батьків не дуже цікавить, як ці гроші розподіляються. Адже оце базис корупції, чи не так? Ну, звісно, це один з елементів. Батьків не цікавить, куди йдуть гроші, які вони дають на своїх дітей. Я думаю, трошки по-іншому. Батьки побоюються цікавитися, бо, звісно, це може відбитися на його дитині, на тому, які оцінки дитина отримає, на тому, яке буде ставлення самих педагогів.
Та на тому, як будуть ставитися однолітки або діти у їхньому класі, якщо, ну, так би мовити, хтось з батьків почне задавати зайві питання. Угу. До того ж, на Донеччині, ну, звісно, що Донеччина всі годує, але єдине у більш багатьох містах, а саме бюджетна сфера – це місце, де люди можуть працевлаштуватися. І звісно, що бюджетники дуже перебувають за свої місця і під контролем власне місцевої влади. Давайте поговоримо про той кейс, який був найголоснішим, як на мене, з того, що я подивився. Це кейс, який напряму пов'язує корупцію із священником Київського патріархату. Наразі я не певен, чи є він зараз священником Православної церкви України. То розкажіть про це, бо це був такий трилер насправді. Я був здивований. Ну, бо, розумієте, там корупція на школах чи корупція на ремонтах – це щось більш-менш звичне. Ми це бачимо кожного дня. А коли до цього причетні священники – оце надцікаво. Напередодні нового навчального року. 2019-го. Так, поточного. Одна друга за чисельністю з шкіл Костянтинівки, шоста школа, опинилася на межі закриття. Чому? Ще влітку було проведено тендер, а тендер проводив департамент Донецької обласної державної адміністрації, департамент капітального будівництва, на 7 мільйонів, на капітальний ремонт споруди. Був визначений переможець, переможець взявся до роботи, розібрав покрівлю над кількома корпусами школи, власне, але нічого не встиг і не поспішав робити. Перед навчальним роком пройшов досить такий великий дощ, і школу залило буквально з даху до першого поверху. Вода потікала по підлозі першого поверху. На межі зриву був навчальний процес. Так, ну звісно, ми взялися розбиратися, що, як, хто міг, хто власне може поділити відповідальність за цей безлад. І ми вийшли на дуже цікаву фірму, проєктно-будівельний альянс. Ця фірма з 17-го року, як коли власне була створена, а набрала на сьогодні понад мільярд тендерних бюджетних замовлень. Угу. Власне кажучи, 600. Там ще була, здається, одна фірма, яка називалась на ім'я клієнтеїсту. Це фірма, яка безпосередньо пов'язана з власником проєктно-будівельного альянсу, який відзначився на ремонті тієї ось нашої школи, другою за чисельністю, нагадаю, серед учнів. І ми вийшли на цікаву ситуацію. За два роки фірма набрала мільярд бюджетних замовлень. З них 600 мільйонів – це Міністерство оборони, 4 мільйони – Служба зовнішньої розвідки України. І 7 мільйонів, нагадаю, вона отримала від Департаменту капітального будівництва Донецької облдержадміністрації на реконструкцію цієї школи. Але найцікавішим виявилося то, хто є співвласником та співзасновником цієї фірми. Священник Тарас Мельник. Він голова, настоятель Свято-Миколаївського, твій киянин, так? Ви знаєте, я на татар. Одесит, перепрошую. У Києві є Свято-Миколаївський храм на татарці, і Тарас Мельник, отець Тарас, він є настоятель цього храму і співвласник нашої перемоги. Тобто пов'язані з Міноборони, пов'язані зі Службою безпеки, чи правильно так, я розумію? Так, абсолютно. І пов'язані з церквою. Тобто так. Фірми, оці три кити, от як кит, який от просто зараз знаходиться за нами. Так. І як це все відбувається, як співпраця ця відбувається, скільки відсотків кожен з них має у цій фірмі, чи відомо це? Ні, ну таку інформацію, я думаю, взагалі трудно дізнатися, неможливо дізнатися. І ці схеми, вони приховані дуже глибоко. Але ми знаємо, напевно, що ця фірма, яка набрала мільярд бюджетних замовлень, немає власної будівельної техніки. Як вона це віддає? Це подряди якісь, правильно? Це віддає на откуп. Якщо проаналізувати їхні закупівлі по Прозоро, то у нашого отця Тараса, власника проєктно-будівельного альянсу, є інші фірми. І проєктно-будівельний альянс, який, нагадаю, ремонтував Костянтинівську школу, по документах бере у аренду у інших фірм отця Тараса, а техніку для себе. Ага. Тобто ці карколовні схеми... І аренду за завищеною ціною, чи ні? Чи це вже також невідома інформація? Щодо інформації, яку нам вдалося встановити, то будівельні матеріали, проєктно-будівельний
Альянс, оця Тараса, закуповує у іншої фірми, пов'язаної з київським священником, а ця фірма має ознаки ефективності та підозрюється правоохоронцями у відмиванні коштів. Коштів, прекрасно. Так. До чого, які результати цього розслідування, які вони були? Ну, напевно... Відгук якийсь, от, власне. Так, мені телефон, крім того, що отець Тарас є настоятелем Свято-Миколаївського храму у Києві, він є першим заступником голови синодального управління військового духовенства Православної церкви України. Угу. Так, бачите, ми дізналися, я ж не знав, чи є він в Православній церкві, він так і є. Ну, справді, там були фотографії з митрополитом Епіфанієм, так що, власне, це було не такою великою, я не знаю, не такою, не таким великим секретом, де саме він зараз знаходиться. Так, це... Бо, знаєте, ми звикли, що, якщо що, якщо хтось винен, то це здебільшого московський патріархат, і ми так звикли на нього тицяти. І, ну, здебільшого, ми там його пов'язуємо з корупційними схемами, чи зі схемами колишніх членів партії регіонів. А от тут все ж таки щось нове, чи не нове, чи наскільки це звично, от така ситуація? Ну, дивіться, на мене, як на автора цього розслідування, вийшли представники, так би мовити, цього київського священника, який займає дуже неостаннє місце у ієрархії Православної Церкви України. Так, і вони спілкувалися зі мною, розмова була дуже цікава. Розумієте, Петре, ми, так би мовити, з вами, але ж ви розумієте, це отець Тарас, це церква, це духовенство, і хіба можна таке казати, хіба можна, і взагалі, а ви готові відповісти? Що значить, хіба можна таке так, казати? Так, так, ну хіба можна таке казати, ага. Те ж ви, так би мовити, руйнуєте скрепи наші. Сакральність. Сакральність, так. І чи готові ви, Петро, відповідати за те, що ось ви, так би мовити, інформацію, яку озвучили? Ну, тобто, звісно, що будь-хто, хто має відношення до журналістики, знає, що якщо матеріал вийшов до ефіру, був опублікований, то, звісно, у людей, які працювали над ним, є доказова база. І найчастіше буває так, що у ефір або у публікацію йде лише маленька частка того, що вдається встановити, розкопати. Тобто ось. Розбиратися в суді ви не плануєте, чи вони не планують також, правильно? Тобто позову нема. Ви знаєте, після позову нема, але після наприкінці цієї розмови вони дуже цікавилися, а взагалі, чи не записав я їхню розмову на телефон? Тобто, ну, дивна позиція, дивні люди. Дивна позиція. Отже, результат цього розслідування. Священник результат... при владі, так би мовити, правильно? Можна так сказати, що він залишився на своїй позиції. Священник залишився на своїй позиції. Його фірма. Чи фірма з ним афілійована? Фірма, якою є співвласник та співзасновник, продовжує, так би мовити, у лапках виконувати замовлення, але ось цієї лавинообразної тендерних успіхів наразі в них поки що немає. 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 Зменшилося чи немає взагалі? Ось за останній місяць я не було жодного крупного замовлення, яке б вони отримали. А давайте все ж таки, можливо, перейдемо до більш, ну, це місцеве, але таки все ж таки пов'язано з Києвом. От місцеві справи, я також дивився про от у ваші відео про ситуацію з будівлями, з старими будівлями, які не ремонтуються вже по 20 років. А це пов'язано з чим? Це пов'язано з тим, що місцева влада, хто кого покриває, так би мовити? По-перше, ось ми добре побачили на власні очі, що кожне місто Донеччини має не тільки свої історичні особливості, якусь специфіку або ауру, але й власну корупційну історію. І, наприклад, якщо взяти Бахмут, там впродовж 28 років повністю керує одна родина міського голови Реви. І усі питання вирішуються в одному кабінеті. Щодо Костянтинівки, то тут завжди була потужна конкуренція між елітами, між тими, хто намагався потрапити до влади, і тими, хто намагався ускладнити роботу переможців. Це, до речі, типова українська ситуація. Але не типова донбаська ситуація. Ага, ну, так. То Бахмутська вона ближче, зрозуміло. І, власне, не можна сказати, що у нас усі питання в Костянтинівці вирішуються у одному кабінеті або у двох кабінетах. І, в принципі, такого корупційного безладу, як у Бахмуті, у Покровську, у нас немає. Але, з іншої боки, у нас і немає якоїсь... Тобто конкуренція залишається. Конкуренція залишається. Завдяки конкуренції немає такого... Так. Але, як це не парадоксально, у тій же комунальній сфері міста повний безлад. Тобто, усі, очевидно, усі сили, еліт,
фінансових, політичних спрямовань виключно на отримання влади, на зміцнення влади, а не на спроби вирішити, покращити ситуацію у базових галузях. Ну добре, ну оці конкуруючі фірми, я не знаю, конкуруючі клани, клани. Як це? Скоріше, як це? Клани. Скоріше клани, добре. А як вони, хто перетягує одіяло на себе, хто більше, наприклад, підтримує чинну владу, хто більше підтримував колишню владу, хто зараз от більш сильний, так би мовити, а чим от які загрози зараз існують для них? І головне завдання кожної з еліт наразі – це заручитися підтримкою нової влади, київської, вашої влади, тобто нашої спільної влади. Так? А хто у цьому більших успіхів досягне, покаже час. Але ну, важко сказати, що насправді вони насамперед дбають про інтереси міста. Ні, це зрозуміло, але все ж таки, от я просто маю на увазі, чи можете ви називати імена? Я просто не знаю, наскільки це безпечно от особисто для вас. Чи це називається просто так, знаєте, більш, я не знаю, не конкретно, без конкретних імен. Чи можете ви когось назвати, чи не можете ви когось назвати? Як це все відбувається? А ви знаєте, у нас з демократією, так би мовити, в місті. В принципі, нормально. Ось, якщо, наприклад, взяти сусідній Бахмут, про який вже я згадував, там є родина Реви, і є один місцевий підприємець Володимир Іванков. Це дуже аудіозна людина, і, власне кажучи, усі підприємці, журналісти, які намагалися мати власну позицію, в них горіли машини. Їх зустрічали у темний час доби. Вони опинялися у травматології, да, по хірургії. У нас такого немає. Тому, немає. Думаю... Тобто ви, я просто, ну, це ж все ж таки більш щільний простір, так би мовити. Тобто, ну, більше міст, більше люди от живуть більш щільніше. Знаєте, коли там у нас у Києві, я не знаю скільки, 4-6 мільйонів населення. Так. Це все ж таки трохи інше. От тут, як вам, я не знаю, це ж все одно все пов'язано якось. От, наприклад, просто, я не знаю, ти наскільки це безпечно от просто вийти, я не знаю, шукати нову роботу, якщо ви були, наприклад, пов'язані з розслідуваннями проти корупції, як бути в цій ситуації? Я думаю, що жоден з представників, жодна влада буде ставитися дуже обережно з активістами антикорупції, і вона буде намагатися максимально від них дистанціюватися, тобто влаштуватися до органів влади. Так би мовити, непросто. Я маю на увазі, от ви коли ви стикаєтесь з адміністративним ресурсом, от наскільки ви розумієте, що от вас побачать і скажуть, що ми з вами співпрацювати не будемо. Ми знаємо, от ви нас показали, от там от у вашому відео ви показали нас не дуже з приємного боку. От скажіть, ми не будемо з вами співпрацювати і не будемо вам допомагати, наприклад. Ви знаєте, чи буває таке? Таке буває, але буває доти, доки вони безпосередньо не стикаються з нашою роботою. Тобто вони зобов'язані нам допомагати, вони зобов'язані відповідати на наші знаєте, запити, вони зобов'язані реагувати. Багато хто і чого робити. Але якщо вони не виконують свої зобов'язання, є інститут уповноваженого з прав людини, є правоохоронні структури, і, власне, є наш інструмент журналістських розслідувань. І, ну, власне кажучи, наші відеоматеріали дивляться далеко за межами Донеччини. А окремі наші розслідування кроспостить Бігус.Інфо. Тобто це вже загальнонаціональний рівень. Ну, власне, я б не сказав, що хтось так ризикує, так буде ризикувати, щоб ну, повністю нас, так би мовити, порушувати наші права на отримання інформації, на звернення, на запити. Це дуже рідко буває, але якщо і буває, то ну, потім, я думаю, вони жалкуються, ті, хто це робить так. Ви згадали про Бігус.Інфо, які саме вони кроспостили? От що, які розслідування вони кроспостили? Що їх цікавило? Власне кажучи, Донеччина, вона цікава на загальнонаціональному інформаційному ну, зараз просторі. Прикута увага, звичайно. Так, ну, і зараз, і раніше, коли Донеччина була батьківщиною, так би мовити, того режиму, який взяв владу у Києві. Тобто це цікаво, актуально. Тобто конкретно, що в нас беруть, так? Так. Ну, звісно,
нашого отця Тараса. Угу. Отця Тараса, який це корклобна схема загальнодержавний розвод. Угу. Взагалі це безпреділ повний махровий, так? Угу. Це знищення природних багатств, знищення лісів у Святогірську, Святогір'я, це наша, так би мовити, так звана Донецька Швейцарія. Угу. Це карколомні схеми корупційні, які робить влада Покровська. Угу. Які саме? Ну, тобто, мільйони уходять на об'єкти, угу, які після засвоєння цих мільйонів продовжуються розвалюватися. Це так, ясно, примітивно кажучи. Коротко кажучи, так. Тобто, там жесть і безпреділ повна. Угу. І ще що? Ну, власне кажучи, Ну, тобто ви, я маю на увазі, ви mm-hmm. якось, ви не слідкуєте, так, я так розумію, ви не слідкуєте, що саме їх цікавить, бо насправді вас більше цікавить місцева ситуація, а не так, як на вас відреагують у Києві. Ну, чи київські розслідувачі? А, дивіться, на наша головна аудиторія – це мешканці Донеччини, mm-hmm. мешканці тих міст, про які про ми проводимо запитую. Розслідування. Mm-hmm. Так, звісно, але розслідуючи буквально, звичайно, здавалося б, закупівлю, звичайну ситуацію, інколи виходиш на такі схематози, на такі зашквари, угу. що ну, це, звісно, цікаво та користується попитом на загальнонаціональному інформаційному просторі. Добре, це був Петро Чумаков, громадський активіст, можна сказати, звісно, що громадський активіст, активіст громадського патруля, ініціативного руху громадський патруль, журналіст, він був у студії громадського радіо на Донбасі, яка, власне, турборанок Донбас триває, і зараз ми передаємо слово нашій Лізі Цареградській, яка зараз знаходиться у Києві, а ми повернемося вже за півгодини, слухайте і думайте.